Добрий день! Сьогодні з вами Гротензиманка. І сьогодні буде огляд, яка називається таблютенція. Вона в мене отак виглядає в кашпо. І зараз ми про неї поговоримо. Така вона красуня. Трошки підгоріла, бо там сонце, якось так попадає сонце із 16 годин до 5. І прям таке, вроді, вже воно і не палюче, але... Ну, так як сьогодні це у нас 40 в тіні, то, ну, бачите, трошки все-таки не витримує. Але вона стійка, не в'яне, нічого, дуже-дуже гарна гортензія. У мене є рожева і синя. Вона квітне, ремонтантний сорт, і вона квітне на пагонах цього року і прошлого року. Це кущики, я б сказала, що молоді. Це голландські кущики, вони прийшли з Голландії. Я їх пересадила, це вже кашпо. І вони отак от у мене тут ростуть. Я так думаю, що це гортензія, яка буде замінником сульфінії, петунії. Хоча сульфінія, петунія – це рослина трошки інша, але, як на мене, то мені, наприклад, краще вирощувати гортензію в кашпо. І вона дуже гарно живцюється. Я трошки наживцювала її. І якщо її підкрашувати сульфатом алюмінія або алюмінієвими квасцями, то вона буде дуже синя. Ну, як на мене, то я цю підкрашувати не буду. Я хочу, щоб вона була така насичено рожева. А ця, вона, бачите, така і голуба, і фіолетова, бо я цю трошечки підкисляла сульфатом алюмінія. Листочки в неї такі, знаєте, тугенькі, я б не сказала, що вони м'які, тугі вони. І бачите, вона вже ось викидає цвіт, тут ось викидає, вона буде квітнути. Такі буде кущики будуть на серпень місяць, будуть такі всі, бачите, починає тут, будуть, вона вся буде всипана квітками. Рекомендую дуже цей сорт. Це новинка в селекції гортензій. В кого її немає, можна придбати. Ще є небагато, але є ще такі кущики до продажу. Синюї. Вона така синьо-фіолетова. В 2-літровому такому гарному горщику. Ще є там буквально 4 кущі до продажу. Так що, якщо комусь цікавий цей сорт і хоче придбати, силочка буде в групу Viber і Telegram під цим відео. Так що пишіть мені в приват. І така красуня може поїхати до вас. Що хочу ще сказати, як в мене завжди таке, знаєте, по 5-бальній системі оцінювати сорт гортензії, то я їй даю 5 балів. Дивіться, вона почала квітнути, і подивіться, яка вона кольорова. Просто кольорова, геть, взагалі, дуже гарна. Вона міняє колір також з рожевого на такий сиреневий, на блакитний. Ну, така, я на неї кажу, міні-пімпочка. На цю гортензію, бо в неї такі, хоча в неї оці... На слідущий рік в них будуть дуже гарні ці квітконоси, тому що це вони з Голландії приїхали, я їх не сильно кормлю, викормлюю ці квіти, мені треба, щоб вона адаптувалася, переродилася на український торф, на український добрива, і мені головне її, як то кажуть, виростити до слідущого року. В слідущому році я вам покажу, це будуть взагалі другі кущі, величезними квітами і... Такі будуть дуже-дуже гарні. Стала монтувати відео і дивлюся, що я вам не зняла самі квіточки близенько. Бачите, тут сонце і трошки вона, ну таке сонце шпалюче, що ж ви ж, все горить в цьому році. Бачите, як вона, які в неї квіточки. Вона цікава дуже. Самі бутончики в неї невеликі. Приблизно десь, може бути, по 15 сантиметрів, я
думаю, не більші. Але вони зараз, хоч і квіточка невеличка, але вони дуже, дуже, дуже гарні. Ви знаєте, дуже гарно тримає вона сонце. От вона трошечки, вроді би, і обгоріла, але тримає сонце вона дуже гарно. Я пробувала, ставила її десь так з 11 до 12 на паляще сонце, полила її, то вона не зав'яла. Полита. От. Так що, така красуня є в наявності. Хто бажає, пишіть. Мені вона дуже-дуже подобається. Така мінічка. Хто любить маленькі гортензії, в кого є таке місце, де ви можете повісити її в кашпо, і там у вас така тінь, легка полутінь, то це гортензія для вас. Вона дуже легко розмножується. Отак виглядає вона в підвісних кашпо. Тут у нас ще йде ремонт. Вона в мене висить. І так вона виглядає. Мені вона дуже подобається. Бачите, я її підписала синя розова, щоб не підкисляти, коли вона вже не буде квітнути. І таким чином я хочу отут повністю під бесідка повністю так зробити цією гортензією подвісні кашпо. Потім вам покажу. Я це думаю буде на слідуючий рік. Так що, якщо вам було це відео цікаве, поставте вподобайку, напишіть коментар, кому така гортензія треба, пишіть в приват. Домовимося, як ви її купите. І зробимо Україну квітучою.